8.00, далі час новин і розкажемо про найголовніше на цю мить у студії Ірина Мочульська. Доброго ранку. На Львівщині розпочали ремонт дороги Східниця-Верхня Синєвидне у Другобицькому районі. Як повідомляють, у прислужбі Львівської обласної державної адміністрації роботи виконує підрядна організація «УНУР» за рахунок коштів Державного дорожнього фонду. До кінця року там заплановано виконати земляні роботи, облаштувати підпірні стінки та водопропускні труби, провести ремонт двох мостів, влаштувати основу дороги та зробити металеве бар'єрне огородження. Також там нанесуть дорожні горизонтальні розмітку та укріплять узбіччя. Загальна ціна ремонту цієї ділянки дороги – більше 165 мільйонів гривень. А на дорозі Львів-Пустомити-Меденичі почали встеляти фінальний шар асфальту. Як повідомляють у прес-службі обласної служби автомобільних доріг, зараз ремонтні роботи тривають на ділянці від транспортної розв'язки автомобільних доріг Львів-Пустомити-Меденичі та Миколаїв-Городок Біберка у сторону Щерця. Ремонтувати ділянку між населеними пунктами Щерець та Велика Горожанка розпочали у 2018 році. Там, зокрема, розширили проїзну частину до 8,5 метрів. Окрім цього, під час реконструкції дорожники виконали роботи із влаштування водовідведення нижнього шару асфальту, бетону, зупинок громадського транспорту, а також тротуарів та опори зовнішнього освітлення в межах населеного пункту Велика Горожанка. До закінчення усіх робіт на цій ділянці дороги ще залишилося облаштувати знаки для організації дорожнього руху. А від сьогодні для ремонту перекривають вулицю Кормановича у Львові, як повідомляють у міському департаменті житлового господарства та інфраструктури. З 8 години ранку сьогодні і до 22.00 31 грудня цього року буде перекрито для руху транспорту вулицю Кормановича на ділянці від Данила Апостола до вулиці П'ясецького. Об'їжджати цю ділянку дороги можна буде за тимчасовою схемою організації дорожнього руху, яку зараз ви бачите на своїх екранах. Нагадаємо, згідно з проектом капітального ремонту вулиці Кормановича. Там замінять дорожнє покриття, прокладуть нові комунікації та посадять дерева. Вартість робіт – 71,5 мільйон гривень. А ось так вулиця Кормановича виглядала 10 квітня цього року. Тоді стан цієї дороги обстежували патрульні. Вони вимірювали вибоїни. Згідно з дорожніми стандартами, допустима глибина вибоїн від 4 до 6 сантиметрів, а максимальна глибина ям на Кормановича на той час була близько 9 сантиметрів. У львівських трамваях встановлять відеокамери. Як повідомляють у прес-службі міської ради, камери відеоспостереження встановлять через випадок із пораненням пасажира у салоні трамвая, який трапився 13 жовтня. Тоді, нагадаю, невідомий чоловік вдарив ножем груди пасажира, який став свідком крадіжки. Пораненого тоді доставили до реанімації. За повідомленням прес-служби мерії, зараз відеокамери є лише у кабіні водія трамваїв. Упродовж декількох наступних днів кілька комплектів камер відеоспостереження встановлять у салонах трамваїв, і вони працюватимуть у тестовому режимі. І це було останнє повідомлення цього випуску. Я ж нагадаю, що далі добрий ранок. Залишайтеся з нами. Ми побачимося у цій студії вже менше, ніж за півгодини.